сегодня мы собрались для того, щоб показати жителям міста, які на случай чрезвичайної ситуації, які у нас будуть пункти набору води. Їх таких буде у місті 53, карта є і таблички в ближайший час на тих містах, де вони будуть працювати, вони з'являться. Ми це готуємо. Ми провели наряду з територіальною оборудою, з МЧС і розробили ті пошагові дії, які потрібно зробити для того, щоб в случаї чрезвичайних якихось обставин жителі міста змогли себе набрати качественну питьову воду. Також ці пункти можна буде використовувати при любих чрезвичайних ситуаціях, які будуть в місті. Це ж не тільки оце, що ви побачили, не тільки ці пункти роздачі, але ще є 5 водозаборів, які живлять всю сіть водопроводну в місті Полтава. Тому там теж потрібно зробити деякі заходи. Для цього нам потрібна ця